У Тернополі затримали жінку, яка вербувала дівчат для роботи повіями в Польщі. Сутенеркою виявилася жителька Чернігова. Працівниць для секс-індустрії шукала через соцмережі. Допомагала оформити документи і відправляла за кордон. За свої послуги дівчата мали отримувати 50 євро за годину. Зараз правоохоронці встановлюють усі деталі справи. Нами було задокументовано два факти. Остання завербувала двох тернополянок, які є між собою родичами. У зв'язку з тим, що в одної з дівчат малолітня дитина дуже хвора, остання змушена була їхати в Республіку Польща на таку роботу. На даний час нами встановлюється ще особи, які могли постраждати від таких дій вербувальниці.